Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про перші кроки України після проголошення незалежності. У нас в гостях доктор історичних наук Ігор Кочергін. Пане Ігоре, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, відсвяткували ми 31-ю річницю, ну, в лапках відсвяткували, да, в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України, 31-ю річницю незалежності. Власне, я хотів би трохи поговорити про передісторію, власне, що відбувалося напередодні проголошення акту, відповідного акту про проголошення, вибачаюся за тавтологію, про незалежність. От, власне, політика перебудови в Радянському Союзі, чому стала можливим, до чого призвела? Політика перебудови – це був черговий такий невеличкий етап, який раніше теж вже був під назвою відлиги. Совєтський Союз не міг існувати в стабільному такому своєму прояві такого класичного комуністичного більшовицького режиму тоталітарного і потребував після уходу диктаторів або неосталініста Брежнєва якихось косметичних змін, оскільки наростали негативні тенденції в суспільстві, їх треба було якось гасити. То перебудова – це черговий такий був епізод в історії Радянського Союзу, але Горбачов, який розраховував на косметичні зміни до Радянського Союзу, і не тільки він, не зрозуміли, що вже запас міцності зник, і процеси, які були запущені, це 86, 7, 8 роки, вже були, стали незворотніми, і втримати вкупі ту систему вже просто було неможливо. Тут ще додавався Чорнобиль, згадаємо, так, теж особливо 86-й рік. Екологічна небезпека. Тобто, фактично, вже не відчувалося якоїсь стабільності реальної. Да? Не з дефіцитом вже жили всі давно. Да? Афганістан тривав, тут ще екологічна небезпека. Тобто багато таких от нашаровувалося негативних тенденцій, які відкладалися в свідомості громадян. І через це вони вже не готові були якось триматися за цю систему. Відповідно, 87, 8, 9 років з'являються перші громадські об'єднання. А в 90-му році вже й партії перші, які взяли, до речі, участь в перших демократичних виборах в Совєтському Союзі. Ну, реально демократичних виборах, де... Тобто була альтернатива між компартійними чиновниками і... Ну, от вже були партії там демократичного такого штибу, так? Ну, зокрема, Рух, да, відомий, Народна партія України і інші. Тобто вони взяли участь, пішли таким блоком, і тоді до Верховної Ради пройшли 124 депутати, які вважали себе демократичною опозицією. Натомість там більше 300, це ж були більшовики, комуністи, нехай. Тобто, які складали більшість, і лише під тиском Москви, да, ну, намагалися імітувати діяльність перебудови. Тому що Україна за часів керування Щербицького, тоді Щербицький, нагадаю, до кінця 80-х років був керівником Комуністичної партії України, тут залишався ще заповідник застою. Тобто, якщо Москва, ну, Ленінград, потім Петербург, Росія центральна, вже якісь зміни відчувалися, у нас їх ще не відчувалось. Тобто, тому що Щербицький фактично гальмував у той момент. Власне, пане Ігоре, ви згадали про Верховну Раду першого скликання. Тоді вона називалась Верховна Рада 12-го скликання. Так. Зараз, так би мовити, ми вважаємо її першого скликання, так, оскільки так, акт про проголошення незалежності, оскільки декларація про державний суверенітет, загальна характеристика її, от хотілося почути, наскільки вона була демократичною, хоча, як ви сказали, комуністи становили там більшість. Ну, частково третина фактично, да, була демократичною, і навіть попри... трохи менше. Так, навіть трохи менше. Попри це, вони їм вдалося зробити цей декларацію про суверенітет 16 липня 1990 року. Це фактично їхня заслуга. Ну, декларація, вона ж не закон, тому комуністи, в принципі, за неї проголосували, оскільки реальних змін якихось воно не несло в політику все одно. Тобто останній керівник компартії Важко розумів, що це щось несуттєве, пограємося трошки в демократію. Тобто всі комуністи розуміли, що це ненадовго.
Ну, власне, вже і в 90-х роках воно проявило себе, що пане Горбачов Ігоре, вже... трошки вас поправлю, так. Буквально Івашко поїхав до Москви. Так, Горенко. Івашко тоді забрали, так. Да. Якраз перед декларацією про суверенітет, а Горенко був останній, правильно. Який я вже ж тоді виступав і проти і за ГКЧП, і проти незалежності, правильно. То тоді ця декларація про суверенітет, вона, ну, перша така була заявка, ну, мало їх хто помітив, ну, окрім хіба що патріотично налаштованих громадян. Згадаємо потім оцей ланцюг єдності перед цим, так, верніше після цього, то ця декларація стала, ну, певним таким поштовхом вже пізніше, так? Коли відцентровані тенденції почалися, коли почалися розмови про новий союзний договір, який був запланований на 20 серпня якраз 1991 року. Нагадаю, відбувся референдум, коли нібито громадяни... Березневий, так би так, мовити. Так. До речі, зараз мало про нього хто пам'ятає. Так. Ну, він був маніпулятивний, як на мене, тому що питання там були поставлені таким штибом, що як не голосує, але все одно ніби за Новий Союз. Все одно. І тому там щось близько, навіть більше 70% проголосували за той Новий Союз. Але вже тоді було вирішено, що Кравчук не їде. Вже фактично було зрозуміло, особливо коли почався путч. Потім в Україні, тоді, особливо в Києві, влітку постійно відбувалися якісь мітинги. Потім нагадую, що 16 липня 1991 року це був перший день незалежності України. Угу. Ну, тоді за законом, по-моєму, 18 червня 1991 року Верховна Рада прийняла рішення, що це от, власне, день незалежності, 16 липня 1990 року. Але тут відбувся оцей же ж путч. Угу. Тобто 18-19 серпня якраз початок. Причому всі ж зібрання були заборонені. Сюди приїхав генерал Варенників умовляти Кравчука підтримувати путч. Але попри те, що заборони на зібрання існувало, люди збиралися активно тисячами людей в Києві під Верховною Радою, вимагаючи уходити. Ну і власне, от, якщо ми беремо другу половину 91-го року, от путч, не будемо загострювати увагу на ньому, путч провалився, 24 серпня прийняття акту про проголошення незалежності. Це ж важливий елемент путч. Ви що, без путча можливий? Ні, але просто про путч можна окрему передачу присвятити. Тут по кожному питанню з наших можна окрему передачу. Так. То я думаю, що ті комуністи, а їх там вийшло більше 200, які проголосували. Ну, там уже такі були різні комуністи. Там же ж група там Мороза була, наприклад, уже не зовсім комуністи, вони там соціалістами потім стали. Тому більше 200 комуністів проголосували за акт незалежності, кожен із своїх міркувань. Багато боялися, що після поразки путчу, там же ж арештували і Пуга, і Язов там застрілився, по-моєму. Ні, Пуга застрілився. Пуга застрілився, а Язов арештували. Ні, ну там всіх заарештували, але слід відзначити, от після розстрілу Білого дому в Москві в 93-му році їх амністували буквально там через пару місяців. Але це така історія. Це окрема тема, так. То тоді багато комуністів просто боялися, що їх можуть так само арештувати. Багато комуністів схилалися до більшої самостійності України, були, ну так, націонал-комуністи так звані, так? Ну і багато комуністів були, скажімо, переконані нашими дисидентами і демократичною опозицією в тому, що в принципі це потрібно робити, тобто деяких вдалося переконати. Тому там різні групи були за інтересами, що називається, чому все ж таки комуністи проголосували. Ну, здебільшого через те, що боялися, звичайно. Тому 24 серпня цей акт став можливий через наполегливу роботу дисидентів колишніх. Да? Лідер, наприклад, такого радикального крила Лук'яненка, фактично ж, він зініціював укладання оцього тексту акту про незалежність. Власне, чому... він його і написав. Так, ну він є автором, але там уже багато було співавторів, тому що там змінилося багато речей, там і українська СРСР була внесена. І головне, що термін прибрали універсал, поставили акт, прибрали, там же ж універсал про відновлення незалежності України. Те слово відновлення обрали, щоб не дратувати комуністів на цьому. Тобто там над ним попрацювали для того, щоб він був такий більш причесаний і щоб комуністи не дратувати комуністів, щоб вони все ж таки проголосували за цей акт на той момент. Тобто там складно з цим було, тобто неоднозначно, ще не зрозуміло, чи проголосували за цей акт незалежності комуністи, якби не ця от, ну, компроміс будемо вважати. Тобто, фактично, це був компроміс тих сил, які на той момент були присутні Верховна Рада, які більш-менш вдовольнив всіх. Тому що радикальних патріотів він не дуже вдовольнив, комуністів теж не зовсім вдовольнив, але загалом, ну, серцевина парламенту була за.
Ну от через кілька днів була заборонена комуністична партія і України, і Радянського Союзу. Якщо можна, я скажу про осінь, була така невизначеність. Тобто комуністичної партії немає, Союз не зрозуміло, чи він є, чи його немає. І, власне, ми приходимо до грудня. 1 грудня – це голосування на референдумі про підтвердження акту про проголошення незалежності. Тоді ж вибори, перші вибори президента України. І от як розгорталися події у грудні? Чому лише на кінець грудня Радянський Союз припинив своє існування? Як це було? Ну, я б не сказав, що там зовсім нічого не відбувалось, бо приймалося багато різних таких економічних законів, які говорили про самостійність України, про те, що ми власну економіку будемо розвивати. 4 серпня, нагадую, прийняте рішення про підняття українського прапору над парламентом, тобто там серпня, 4 вересня. То там такі багато різних документів, яких зараз, звичайно, прості люди не пам'ятають. Я про те, що не зрозуміло, чи незалежність, але, чи зберігається Союз. Щодо, ну, Росія, ну, тодішня Єльцин і Російська Федерація, по суті справи, не визнавали цей акт, вважаючи, що це купка маргіналів зібралися і проголосували за незалежність. Тому було відразу прийнято рішення для того, щоб відсекти оці всі інсинуації щодо справжньої незалежності, несправжньої незалежності. Причому Україна – це чи не єдина країна колишнього Совєтського Союзу, де цей референдум відбувся на підтвердження незалежності, наскільки я пам'ятаю. Тобто ні Литва, ні Латвія, ні Естонія щось такого нічого не робили. Вийшли та й все. Так само і інші країни. Тому 1 грудня це був правильний крок з точки зору тодішнього парламенту, який підтвердив, що так, от населення України бажає жити в незалежній державі. І нагадую, що не тільки росіян, ну, влада тодішньої Росії це переконала, а і, наприклад, США, Францію, Британію. Нагадую, що напередодні і британський прем'єр-міністр виступав, говорив, що це, ну як це може там відколотися якась частина, тобто цілого, такого бути не може. І Буш тоді був не в захваті. Виступ у Верховній Раді відомий. Так, так. Він не в захваті був, він вважав, що це буде загроза для ядерної безпеки в світі, тому, ну, Канада виступала за, Польща виступала за, але вони не були країнами, якби, гегемонами, тому вони не вирішували це питання. Відповідно, тільки після референдуму стало очевидно, ну, якщо народ так хоче, то нагадую, що з 2 числа почались визнання України. Тільки з 2 числа грудня. А до цього ніхто не визнавав Україну. Польща, Канада першими якраз визнали, ну, і там пішли Литва, Латвія, Естонія і так далі. І США. А, власне, чому тягнули? Ну, напевно, Горбачов розглядав якісь варіанти існування Совєтського Союзу без України. Але Єльцин аж дуже хотів бути самостійним керівником. І якийсь такий президент дивний, Горбачов, над якимось дивним Совєтським Союзом без України, да, і Прибалтики, не входили в його плани. Тобто йому не потрібен був цей президент без реальної влади, по суті справи. Тому Єльцин намагався уникнути цього. І фактично, я думаю, Горбачов, не знайшовши підтримки в політичних елітах, просто змушений був відмовитися від влади. Так, пане Ігоре, того ж дня, що був проведений референдум, було обрано першого президента України. Так. Через 5 днів інавгурація. Власне, чи була альтернатива Леоніду Кравчуку, який довгі роки був комуністичним функціонером, потім зіграв таку досить помітну роль, не досить помітну, а провідну роль фактично у прийнятті, в тому числі, акту проголошення незалежності? Ну, нещодавно, кілька місяців тому, вийшов фільм «Як українці знищили імперію», де сценарістом виступав історик Олександр Зінченко. Там дуже класно все це показано. Там і Кравчук виступає, як перший президент, і тодішній голова Верховної Ради, і Кензюр, там один із ініціаторів цього акту про незалежність депутат. Тобто там класно розписана ситуація, і по ній зрозуміло, що, ну, напевно, інакше і не склалось би. Тобто на той момент, це нам зараз, хоча нам зараз нелегко, але говорити про те, що треба було більш радикальний, треба було говорити про відновлення незалежності, треба було відразу розвивати всі пути і обирати там Чорновола як альтернативу. Якщо говорити про можливості, да, була альтернатива Чорновол. Але якщо говорити про реальності, то тоді в Україні той же самий Південний Схід не готовий був голосувати за Чорновола, тобто Кравчук був ближчий їм. І це, до речі, досі відмічається до масштабної агресії Росії в 22-му році. Таке враження, що населення України не готове до якихось таких радикальних змін в суспільно-політичному житті української держави. І тоді теж тим паче були не готові. Тобто вони намагалися якомога легше
так м'яко відійти від Радянського Союзу, бо їм розказали, що Україна виробляє більше всього на світі, а у нас просто його забирають Москва, і ми залишаємося без нормального бюджету. Тобто вірили, що стане економічно краще жити. Не політично, ні мова, особливо не цікавила, там історія якась. Тобто цікавила саме економічна складова, соціально-економічна складова. Тоді були проблеми в Радянському Союзі, і вважалося, що незалежність України ці проблеми розв'яже. Відповідно, Кравчук – це якраз той був кандидат, якому вірили, що от він розв'яже. Ну, от, власне, стосовно розв'яже. Президентство Кравчука – це 91-94 роки. Фактично, людина пробула президентом, главою держави 2,5 роки. З зими 91 по літо 94 року. Загальна характеристика його президентства. Ну, окрім деяких законопроєктів, пов'язаних з символікою нашої держави, потім прийняття закону про армію 6 грудня 1991 року, щоб такого щось помітного, я б не сказав, що відбулося. Можливо, поговоримо, от, скажімо, не про політичну, не про культурну складову, да, а саме про економічну. Тобто, от людина йшла з програмою про культурна якраз тут вибух був. В соціокультурній сфері, я б сказав, це фестиваль «Червона рута», поява багатьох виконавців українських, українські фільми стали з'являтися масово. Ну, вони ще почалися з кінця 80-х, але тут набула... Це от дивна така ситуація. Економічно відбувається деградація, інфляція, нагадую, серйозна така, да? А культурна навпаки. Така от дивна була ситуація. Ну, на цьому підйомі проголошення незалежності, то дійсно проявилися ці патріотичні сили тоді. А от економічно Кравчук запам'ятався, ну, наші згадують тільки Кравчучку, тому що змушені були якось виживати, заводи тоді зупинялися. Я сам пам'ятаю, тоді був на ДМЗ, 93-й рік. Зарплату не платили, затримували просто, розумієте? І тоді вже такі суми, ті зарплати були тисячами, якщо не мільйонами, якщо вже не пам'ятаю. Тому люди звільнялися, уходили. Я просто бачив закат цього ДМЗ, але я думаю, це не єдине таке було підприємство. Тому в економіці у нас дійсно наступала деградація певна. В основному через те, що були розірвані зв'язки, а у нас переважно вони були з ким? З Росією, з Казахстаном. Тобто це якраз у той колишній совєтський табір, де штучно була створена та замкнена економіка, замкнений цикл. І відповідно Кравчук просто не міг за 3 роки побудувати абсолютно нову систему економічну, заточену там на Європу чи ще кудись, розумієте? Mm-hmm. Ну, більшою мірою на Європу, да, європейський вектор. Тому я думаю, що у Кравчука, саме у нього, напевно, шансів не було. Не впевнений, що були б шанси у Чорновола, тому що я чув аналітику щодо В'ячеслава Чорновола, то, можливо, б деякі конфлікти вже почались тоді. Uh-huh. Тобто, ну, знаючи його такий характер, да, от, доволі вольовий, то я думаю, що він би діяв більш агресивно, більш радикально. Суспільство ще не було готове до трансформації. Та у нас воно не було готове і в 2004 році, пам'ятаєте, коли ми, або в часи, коли почали говорити про Голодомор, да, так уже минуло майже 15 років незалежності, а тоді тим паче були не готові. Відповідно, Чорновол – це альтернатива можливості, але реально навряд чи б Чорновол втримав тоді ситуацію. Тобто через те, що Кравчук нібито сприймався як такий, що може налагодити або злагоджити якісь конфлікти з Росією, тобто він фактично тримав ситуацію. Але економічно не вдалося це зробити, відповідно, суспільний запит був на те, щоб змінити його. Ну, власне, от дострокові вибори 94-го року і парламентські, згодом президентські. Кравчук знову ж таки намагається стати президентом на другий строк, але з'являється інша фігура Леоніда Кучми. От звідки, власне, вона з'являється? Ну, це запит суспільства був на те, щоб відновити економічні зв'язки з Росією, по суті справи. Тобто це от він як представник ніби того електорату, яким потім користувався Янукович, певною мірою користувалися потім «Слуги народу» уже в 19-му році. Тобто це якраз південно-схід. Схід, південний схід. Ті, які тяжили... слід сказати, що Кучма за Кравчука був певний час прем'єр-міністром України. Так. Як і потім Ющенка був прем'єр-міністром, як і Янукович перед цим. Так, тобто, так. Ну, це нормально, в принципі, я вважаю, якщо ти йдеш в політику, ти приходиш якісь щаблі політичного зростання, набуваєш досвіду, і тому з Кравчуком тут все ясно. Він, хоч мені він не імпонував як політик, але він був досвідчений політик. Угу. Нехай совєтський і так далі. Кравчук став досвідченим політиком в процесі. Але вже коли він прийшов до влади, на якраз хвилі під запитів на повернення
зв'язків з Росією, так, економічних саме зв'язків, то Кравчук уже тоді сприймався як націоналіст. Це просто, ну от, уявляєте, да, про що минуло 4 роки, він нібито із комуніста вже фактично перетворився в суспільній свідомості на націоналіста. Ну, до речі, забігаючи трохи вперед, у нашій розмові у 99-му році, в принципі, Кучма вже сприймався так, як націоналіст. Так, в порівнянні з Симоненком, звичайно, да. Так. Так, ну, власне, Кучма приходить до влади. У першому турі перемагає Кравчук. Кучма, от я читав певні спогади, він фактично каже, все, я здаюсь, я не хочу. Нічого не буде. Тим не менше, другий тур, електорат Півдня та Сходу мобілізується, Кучму обирають президентом України. От, власне, загальна характеристика його першого сроку. 94-99. Ну, там варто згадати два таких важливих епізоди. Це, звичайно, прийняття Конституції. От тут якраз, я вважаю, його заслуга є, в принципі, тому що він залякав Верховну Раду тим, що він візьме фактично управління в свої руки, якщо не буде прийнята Конституція. Так, бо там ніяк не могли між собою поділити повноваження. Верховна Рада, так, президент, тобто у кого має бути більше. Тоді там Мороз серйозно був таким промоутером більших повноважень для Верховної Ради. І хоч Мороз теж із колишніх комуністів, але оця думка мені імпонує більше, але вдалося протягнути якраз таку конституцію, де повноваження президента були широкі. Потім вже ж в тому 96-му році вводяться в обіг гривні. Нагадую, 2 вересня 1996 року починається стабілізація економіки поступово. Угу. Тобто, яка закінчилась десь уже на рубежі 90-х нульових років. Оце, от, в принципі, перший його термін, цим відзначився позитивно, але, по суті справи, вже друга частина його терміну, особливо другий термін, це період, коли Кучма вибудовує нову систему, яка існувала фактично до 13-14 року з певними змінами, олігархічну, таку феодальну якусь країну, розумієте? Тобто це фактично він створив те, що у нас на певний час ми затрималися у розвитку. І економіка у нас не ринкова була, а от така от олігархічно-феодальна, по суті, справи. І згадайте, що поява перших олігархів – це якраз він. Це за нього. Ну, його там зять. Пінчук, ну і багато інших діячів, які потім вигулькнули вже в нульових роках. Тому вже другий період – це була консервація цього режиму з прицілом на те, пам'ятаєте, хто пам'ятає, що він хотів на третій термін якимось чином продовжити своє перебування. Ну, сам він говорив, що так, я не піду, але так, Конституційний суд сказав, що так, може йти. Там досить така цікава, ну, історія все була. Це ігри диктаторів, тобто він намагався пограти в диктаторів, але Україна просто не має економічних можливостей для того, щоб диктатуру вибудовувати. Пане Ігоре, таке питання от стосовно президентства Кучми. От зараз, розуміло, у нас війна, досить важко проводити, та й, мабуть, не на часі проводити якісь соціологічні дослідження стосовно тих чи інших політичних вподобань, таке інше. Не менше, от до війни проводили такі, скажімо, заміри суспільної думки. І досить часто у відповідях значний процент говорив, що президентство Кучми, з-поміж інших, там, можемо згадати Кравчука, Кучму, знову ж таки, Ющенка, Януковича, Порошенка, був найуспішнішим президентом України. Чому так? Я так не вважаю, що він був найуспішнішим. Ні, от я саме про соціологію, що... Так, що, в принципі, от за замірами суспільної думки багато хто називав його. Ну, напевно, це суб'єктивна думка людини, яка бачить, наприклад, от свій будинок, свій двір, робота. І що міняється? Да? За Кравчука він дожив до Кравчучки і змушений був виживати, пішов з роботи, там торгував на ринку, підторговував, да? Тобто займався незвичною для себе справи. За Януковича взагалі почались якісь процеси негативні, так, включно з початком агресії російської в 2014 році, ну і економічний спад. За Ющенка були певні такі незрозумілі хитання теж і в економіці, включно, хоча економіка тоді розвивалась, до речі. Тут більше, напевно, треба говорити про соціально-культурні якісь зміни його і намагання дискредитувати з використанням, до речі, російської пропаганди також. От Порошенка – це війна сама по собі, тобто наживання на війні і так далі, багато інших питань таких. Тому ніби так подивишся, от з точки зору звичайної людини, громадянина України, то тільки за Кучми була певна стабільність. Хоча забувають, що у нас і Тузла була, хоча забувають про те, що і перед прийняттям Конституції був фактично цей криза конституційна, да, в політиці. І забувають, що у нас ще тоді інфляція тривала до того моменту, поки не прийняли гривню і не прийшов
Новий прем'єр-міністр тоді Ющенка, да, 98-му, по-моєму. 99-й, після виборів. Так, чи 99-му якраз. Році, да. Да, якраз. Uh-huh. Тому це тільки от 99-й, нульовий, почалися якісь стабілізація економіки. Так? Тому на фоні інших він ніби має вигляд такого стабільного президента, а для нашої людини стабільність – це насамперед. Неважливо, яка це стабільність, головне, щоб не було війни, так би мовити, і ніяких таких серйозних катаклізмів. Тому його і сприймають таким позитивним персонажем в політиці нашій. Пане Ігоре, щоб завершити нашу розмову про перші роки української незалежності, якими вони були, хочу згадати про помаранчеву революцію. От які б не були соціологічні опитування, але багато в чому президентство Кучми призвело до такого серйозного, скажімо так, суспільно-політичного вибуху. От, власне, причини, наслідки. Як ну, причини було? Якраз полягають у формуванні влади, за якої ти не можеш знайти собі правди. Тобто ні в судах, ні в міліції, тоді ще міліція була. І економічні можливості були мінімальні, а Кучма намагався владу тримати в своїх руках. Тобто його влада президентська була ну такою ж сильною, як, наприклад, у Януковича потім. Так? Тобто він впливав на всі процеси тоді в державі. Для того, щоб формувати позитивну громадську думку, треба більше ресурсів. Тобто, наприклад, чому Путіну вдалося стати диктатором, а Кучмі ні? Ну, тому що у Путіна нефть і газ, що називається. А у Кучми його не було. Тому йому і не вдалося затриматися при владі 2004 року. Тобто, якби він міг достатніми фінансовими вливаннями заспокоїти суспільні настрої якісь, да, то я думаю, що він би і на третій термін пішов. Але оскільки такої можливості економічної не було, тобто достатньо вже видрило суспільної думці людей, громаді, да, людей, які не задовольняло те, що відбувалося з Україною. Тобто це, я погоджуюсь, наприклад, з одним відомим глядачем Портніковим, що це була така трошки підфарбована радянська Україна. Угу. Тобто це не була Україна незалежна реально. Це була підфарбована Україна, яка залежала від ресурсів економічних, того ж газу від Росії, і не розвивалася, по суті, справи. Тому людям хотілося реальних змін. От, намагання обманути людей – це один із тригерів, чому у 2004 році почалася революція. Революція перемогла, чи були досягнуті ті цілі, які ставили перед собою люди? І, до речі, у нас буквально одна хвилина, так. Але тим не менше, от якби не було фігури Ющенка, чи можливо була б така революція? Ну, тоді Ющенко все ж таки виступав таким фронтменом, я б сказав, так? Я думаю, що йому створили образ реформатора, який може змінити ситуацію, в тому числі економіці, розповідали про те, що він як прем'єр-міністр фактично стабілізував ситуацію. Тому схожа ситуація з 91-м роком, коли обирали Кравчука, ніби от його оберемо і ми стабілізуємо економіку. Так само була така наївна віра, що от оберемо Ющенка і стабілізуємо економіку. Тобто переважно був упор на те, що от економіка на краще зміниться, відповідно, я думаю, плюс ще от намагання Кучми обманути через Януковича, да, оці вибори з підтасовками, це теж зіграло свою роль і, відповідно, хитнуло суспільство в бік саме Ющенка, який грав ну, ніби на правильному полі за так, правилами. Ну, але, тим не менше, ну, ми бачимо, в принципі, 10-й перемогла. Рік потім... Я вважаю, що перемогла. Перемогла, тоді. Але 10-й рік Янукович, потім, на жаль, та ситуація, ну, яку вже маємо, інша але це вже інша історія для наступних ефірів. Так. Пане Ігоре, я дякую за цю розмову вам. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був доктор історичних наук Ігор Кочергін. На все добре.